The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Simply no place to go. And фу, що це? Василь, що це таке? Нащо? Що ти наробив? Фу, то не зачіска. Для чого постригся? Негайно зніми це, як подмишка ведмедя. Відповідає мені в особисті, в інстаграмі на сторіс Лариса Іванівна Верзюк. От, в цілому до Лариси Іванівна Верзюк є два питання. Перше, що значить «зніми це»? Та й друге питання, звідки Лариса Іванівна Верзюк з славетного міста Олександрія знає, як виглядає подмишка ведмедя? До цього в мене був такий прям шарик. Ну, ви точно бачили цю зачіску, вона навіть ще є на афіші. В цілому я навіть просив, щоб писали знизу товар на обкладинці, можна відповідати дійсності. Ось тому, але підпільний. Не захотів. І я вам скажу, що я робив, щоб був такий пишний об'єм. Нічого не робив. В цьому секрет. Нічого не робив. Не стриг, не розчісував. Тому такий пишний об'єм через те, що волосся випадало, але не до кінця. Ось. Тому, якщо хочете такий об'єм, нічого не робіть з волоссям. Просто зробіть собі такий мішечок з волосся, де буде носитись волосся. І це ваш об'єм. Навіть можете знаходити волосся на вулиці і можете його туди... І мені батьки прям казали, коли я жив з ними, що ну Вась, ну хлопчик має виглядати хлопчиком. Ти маєш носити коротку зачіску, рівненькі вісочки, шия побрита, рівненький кантик, ніяких оцих вибривати знаків на потилиці не треба. Я дуже сильно хотів в дитинстві Зорро собі знак. Ось. Але я дуже радий, що батьки не допустили, бо я точно знаю, яка фотографія була б заклеєна в фотоальбомі зараз. Ось, і тому, коли я почав жити сам в Харкові, то я почав запускати волосся. От, і коли приїжджав я додому, то батьки, звичайно, вже продовжували. Вони все рівно говорили, Вась, ну не може так, мама з папою, але батько прям більше. Він казав, ну не може так хлопчик виглядати в твоєму віці. Ну не може. Ти маєш, ну хоча б трошки довжину зніми. Зніми довжину карешечку собі якусь там, ну кінчики сікуться. Ну візьми щось, ну зроби, будь ласка, ну виглядай охайніше. Ти виглядаєш як, блядь, як катишик на світрі, сука! Трошки періодично виходив з себе. От, але одного разу я знайшов його фотоальбом зі студентства. І під час очередної моралі, коли він мені казав, як має виглядати хлопчик мого віку, я просто взяв цю фотографію, розвернув її, і просто-напросто, коли мені батько це розповідав, я йому його показав це. І він в цей час такий, ну хлопчик має виглядати в твоєму віці, так, більш охайніше. І ти що, хочеш так виглядати? Я кажу, бляха, да, пап, розкажи, як. Він каже, ну слухай, пивний шампунь. І не сушиш рушником, а просто на турніку висиш годину, от, верх ногами на вітрі, і сушиться. І будеш виглядати, як Анджела Девіс в тілі чоловіка. Як мужик, який заходив в супермаркет і каже, а тут у вас мандарінки лежать, а рядом хурма, можна пальчиком потрогати? Я люблю свого батька, він суперовий. Зараз він, правда, не так виглядає. Він зараз виглядає, як я. От, тому... Хай... Побудь тут. Слідкую за вами, будете не сміятись. Щоб сміялись! В цілому, якби, ну, важкувато, бо там, пам'ятаю, навіть коли в таксі сідаєш, ти заплітаєш оцю от гульку, в тебе торчить гулька, ти в кепці, ти сидіти ось так не можеш, от, тому ти сидиш отак постійно, і водіям не дуже подобалось.
От я ніколи не думав, що може бути булінг через зовнішність. Ніколи не думав, що може бути булінг через... Думав, що це в школі закінчилось. От, але в цілому я зрозумів, що це існує, коли ми з дружиною вирішили жити в Харкові в районі ХТЗ. От, а що таке? Я чую, да, дехто знає. Район ХТЗ – це із тих районів, про які... Він є в кожному місці такий район, про який стереотипно кажуть: «О, чувак, тут це все, тобі срака, все, забудь, тебе всі будуть бити, всі, чоловіки, жінки, діти будуть кидати мокрим хлібом з коляски, там все, собаки будуть буксувати спочатку на своє, потім на тебе, і бити тебе задніми ногами, і черв'яки будуть зв'язуватись попками над асфальтом, натягуватись, щоб ти зашпортувався, падав лицем в кротову нору, і кріт тобі згризав обличчя, і ти вставав, і тебе знов били. Оце район ХТЗ. І я приїхав туди, і там слово в слово, як сказали. Слово в слово. І мені сказали: чувак, ну цю шевелюру свою, ну не носи. Не носи реально, ну ховай її в пакет, в відро, в коробку. Все, що завгодно. Але я думаю, ну не може бути такого, щоб був булінг по зовнішності. Ну не може бути, я доведу, що це неправда. І я прям пам'ятаю, що я такий: гей, бунтівники. Я прям начесав волосся, сильно начесав, мене воно так прямо почало стояти. Я пішов вперше, як зараз пам'ятаю, в перший же день іду в АТБ, купую, як зараз пам'ятаю, йогурт і банани, стою на касі і чую за спиною: уїбать! Розумію, що це ніяк не співвідноситься з тим, ну, це не стосовно мого товару там на касі, бо там доволі таки тривіальний набір. Якби там був набір календариків Тігрюля 2004 року і там набір льот робити ці штуки в вигляді пенісів, я не знаю, то тоді б може було здивування. А так, йогурт і банани, нічого такого. О, уїбай, Валера, диви, бля! Валера, бля! Ебай, Валера, перекати поле на ногах, бля! Валера, ебай, бля! Гарменний чупа-чуп спав шерсть, бля! Валера, пам'ятаєш, ми дивились National Geography, бля, там було, як вівцю вбив грім, бля, таке саме було, бля! Може, Олежик, може ти мав на увазі блискавка вбив? Ні, грім! Олежа, як грім може вбити? Бля, глушило, глушило! І все оглушило, ти не дивився National Наука. Що тебе? Бля. Що, вибачте? О, Валера, перекати поле, говори, бля! Як у Кінга, пам'ятаєш? Ні, Олежа. Що тебе, ба, постригти? Це фраза, яку ви, чоловік, якщо у вас чоловік з довгим волоссям, то ви рано чи пізно почуєте цю фразу: «Що тебе, постригти?» А якщо у вас ще при цьому довга борода, то ще інша фраза може бути: «Чого не на хресті?» От, але з цією фразою знаю, що робити. Я такий: ну, we can't. От, а з цією фразою я не знаю, що робити. І ну, якщо ви чоловік моєї комплектації, то якщо у вас немає з собою там ножа і перцового балончика, або ви не володієте кунг-фу, що ви такі берете цю зв'язку бананів, як нунчак, по колінам, по ногам, по голові, і йогуртом пліснув ногою, то вам треба щось робити. І не можна агресією відповідати на агресію, бо все, ну вам кранти. Тому, що я придумав, користуйтесь, лайфхак. Якщо до вас агресією говорять, то просто будьте ввічливими. Це дуже сильно ставить в ступор. Того він такий: «Що тебе, постригти? Ой, вибачте, а ви можете?» «Та ні, навірно, ні-ні, пострижіть, будь ласка». «Ні-ні, братан, тобі не треба стригтись, ти що?» «Ні-ні, стрижіть мене, ні-ні, братан, та стрижіть, я жахливо виглядаю». «Ні-ні, братан, ти що, ти фантастично виглядаєш?» «Ні, братан, ти дуже класно виглядаєш». «Та я чув, ви називали вівцею, вбитою громом, до речі, як це можливо?» «Можливо, я дивився, я теж бачу цю передачу, і ви сказали, що я чупа-чуп з шерсті». «Ні-ні, братан, це мікросфорт, розгадали за Лежиком, прямо зараз співпало, все так співпало, капець, синхронія реальності, вау! Синхронія реальності, вау!» Trouble so hard. Oh Lord, you know, trouble so hard. Don't nobody know the troubles but God. Don't nobody know the troubles but God. Oh Lord, Lord, trouble so hard. Oh Lord, Lord, trouble so hard. Don't nobody know the troubles but God. How nobody know the trouble but God.
stay all day. Went down the hill the other day. Souls got happy, stay all day. Oh Lordy, Lord, trouble so hard. Oh Lordy, Lord, trouble so hard. Боже, як прекрасно. Вибачте, а про що пісня? Sorry, are you talking to me? Нічого не розумію. Про що ви співаєте? About a stupid guy who will be robbed by a gopher in 5, 4, 3, 2, 1. Бабки гони! А що ти мені зробиш? Все, поняв. Поняв, Миша, скільки? Сам ти Миша, 60 гривень. А хто ви? Сотки здача буде? Тушканчик, буде. Стійте! Така... Про що пісня взагалі? Сотка і скажу. Ха! Я тобі не скажу, ми її не знаємо. Жека просто завчив пісню на пам'ять. Ха-ха-ха-ха! Чекайте, а вам що, не цікаво, про що пісня? Чесно, дуже цікаво. Тоді я пропоную вашій увазі школу англійської мови Green Forest. Кому розказуєш? Мені розказуй. А, вибач. Старт нових груп онлайн. Стандартний 4 місяці або інтенсивний курс 9 тижнів на вибір. Набір всіх рівнів від Starter до Advanced. Я Starter. В середньому 100 гривень за одну годину навчання. О, якраз сотка є. Контроль за навчанням у додатку My Green Forest. Вартість курсу 7500 гривень. Бабки є. І безкоштовні бонуси для кожного. Перший пробний урок. Доступ до інтерактивної платформи Notes. Додаткові розмовні клуби та інші бонуси. Деталі та онлайн-тест для запису, звичайно ж, шукайте в описі до цього відео. І ви, пан Тушканчик. Я взагалі-то пані. Ой, вибачте. Пані Тушканчик, підписуйтесь на канал Green Forest на Ютубі, де буде багато навчання. Відео. Перемагай англійською разом з Green Forest. Вкладай в себе та в майбутнє країни. Дякую. Я перепрошую, так а взагалі на що вам сотка? Тю, щоб задонатити на ЗСУ. А, що ж ви зразу не сказали? Дякую вашій увазі. А тепер стендап. Не знаю, ви може бачили, раніше грав в Лігу сміху, от, і театр Воробушек, ось є у нас суперкласний театр, і ми раніше грали в Лігу сміху, і тому в цілому люди нас бачили через телевізор, і якщо тебе люди бачать в телевізорі, а потім бачать в реальності, вони взагалі не ідентифікують тебе як особистість. Вони думають, що ти щось із тєліка, от, вони навіть дивуються, що ти не 2D, от, вони такі, чого не по пояс, от, і... Тому зараз, коли я там постригся, і люди вроді бачать, що це той з тєліка, ну, через лице, але шевелюри немає, і вони не розуміють, хто це. Прям коли часто от, впізнаю, ну, як часто, не ну, то, що прям часто, там, разів з 5 впізнав, ну, 2, добре, один. Один раз, ладно, один раз я сам себе впізнав, я в зеркало протер, такий байдак. Коротше, коли люди бачать в метро мене і не до кінця розуміють, хто, це прям робота. Я прям бачу, що вони стоять і працюють, що вони прям такі...
Не знаю, чи ви бачили, як відбувалась стрижка, чи не бачили. В цілому це було на день народження, і це було благодійний аукціон. Зібрали багато коштів на ЗСУ. Я не знаю, чи ви бачили, не бачили. Дві банки було створено. А, ну, знали, знаєте. Було дві банки створено. Одна, щоб я постригся, друга, щоб не постригся. Хто донатив те, щоб не постригтись? Програли. Ось. І стрижка відбувалась прямо на сцені, там було білітажі, виступали ще артисти, продавали свої там трофеї, збирались кошти, і там командою, і цим артистам було зібрано 1 900 000 гривень на ЗСУ. Чисто з цього, це прям суперкомандна робота, там багато артистів. Да люди взагалі донатять, люди донатять багато на що. Ви всі донатять, всі донатять? Супер. І важливо підтримувати теж маленькі збори. Важливо кидати по 5-10 гривень, будь ласка. Знаєте, що малі донати – це супер теж важливо. Важливо ставити реакції на сторіс зі зборами, важливо ставити вподобайки на дописи зі зборами, писати там коментарі, поширювати для того, щоб підвищувати охоплення цих дописів, і щоб вони підіймали стрічці вище, і більше людей їх бачило, і швидше це все задонатилося. Дуже важливо. Так що ви собі знаєте, це так. Дякую. От, і тому... Тому ця стрижка відбувалась прямо на сцені. Дівчина виграла лот, щоб постригти. Вона не вміла стригти, але вона дуже кайфувала. Там грала музика, вона прям брила машинкою. Їй здавалося, що кайфово. Я це відчував, немов вона розкрутила газонокосілку над собою, яка періодично попадає на мою голову і летить волосся, кров. І волосся лежало повсюду на сцені. Люди були задоволені, бо вони задонатили. І було там весело. Ми забігаємо в гримерну, вже все закінчилось. Артисти всі задоволені, команда задоволена, всі сміються. І тут забігає мама, вся в сльозах, і така: «Там люди розбирають твоє волосся!» І я кажу їй: «Що? Не можна! Не можна, щоб люди брали волосся!» Я кажу: «Да нічого страшного! Це дуже страшно, Вася! Це дуже страшно! Не можна!» І я кажу: «Боже мій», бачу, що вона прям дуже переживає. Я кажу: «Якщо ти переживаєш, іди і забери в них це волосся!» І вона пішла. Вона стояла на виході з клуба, каже: «Можна вашу сумочку подивитися? Це що у вас волосся? Сюди». Вона позбирала все волосся у людей, кого могла забрати зі сцени, принесла мені і була суперспокійна, спокійна, задоволена. От, і я прям на наступний день, мені було дуже цікаво, я прям кажу: «Мам, слухай, ну, а скажи мені, будь ласка, для чого ти зібрала все волосся? Що, може ти боялась, що порчу хтось навів на мене чи що?» Вона каже: «Вась, ну яка порча? Ну ти що? Ні, звісно, що? Звичайно, ні». Я кажу: «Так, а що?» «Ай, та будеш сміятися». Я кажу: «Да ні, не буду, чесно». «Та ще в свій цей стендап вставиш». Я кажу: «Ні». «Ні тебе, ні батька, ні». «Вась, ну слухай, тільки не... Просто якщо не дай Бог, Вася, якщо не дай Бог, твоє волосся знайде ворона, і якщо вона сплете з цього волосся гніздо, в тебе буде рік боліти голова». Я кажу: «Що, вибач?» «Якщо ворона... якщо ворона твоє волосся вплете в гніздо, в тебе буде рік...» Це я почув. «Що ти маєш на увазі?» «Я тобі ще раз кажу. Якщо ворона вплете твоє волосся в гніздо, в тебе буде...» Я кажу: «Мам, да я це зрозуміла. Як ти собі це уявляєш, що, типу, ворона пробирається в білий етаж, в маленькій балаклаві, вона звідки знає, що мене стрижуть, вона моніторить соціальні мережі, пробирається в білий етаж, заходить з маленькою торбинкою в балаклаві на третій поверх і така: «Бо нема волосся, нема...» Бо вже забрали, мама все забрала, вона така: у людей, терміново мені списки всіх, хто був на цій події». І до всіх людей пробирається в квартири, збирається волосся, потім в'яже це гніздо. І мама така: «Ай, ну ти просто не розумієш, ти знаєш, Вася, що ворони найрозумніші птахи, найрозумніші птахи». Я кажу: «І що? Ну, типу, це хіба розумно плести гніздо з волосся, по-твоєму? Це, по-моєму, нерозумно. По-перше, зима, а вони плетуть гнізда весною. Ну, скажи мені...» «Ай, все!» Оце в дорослих, коли в дорослих, коли закінчується аргументація, починається оце: «Ай, все!» «Мам, да правда, я... Ай, все!» «Мам, я навів тобі 3 аргумента, дай мені 3 контраргумента. Ай, все!» «Ай, все! Ай, все! 3!» «Ай, все!» Все, дякую величезне. Гарного вечора, гарного життя.
До речі, я все життя прожив на ХТЗ, і такого, як ти розповів в стендапі, там немає. Я ж сказав, що це стереотип. Там навіть такого стереотипу немає. Вибач, добре, вибач. Ну дивись, ще раз таки будеш розповідати, я тебе відмудохаю.